Перлина літнього відпочинку для запорізьких металургів. Ще до карантину пансіонат «Металург» десятиліттями приймав по кілька тисяч відвідувачів на рік. Працював з 1 червня і аж до закінчення оксамитового сезону. Втім, минулого року, попри усі приготування та очікування на зустріч із відпочивальниками, заклад так і не відкрився. У минулому році сезону в нас не було взагалі. В зв'язку з введеним карантином, в зв'язку з постановою Кабміна, у нас був об'явлений локдаун. У пансіонаті кажуть, на час пандемії подбали також і про здоров'я працівників. Лишились тільки ті, без кого заклад площею у 12 гектарів утримувати б не вдалося. Персонал практично 60+ сиділи по домівкам по своїм. У нас працювало тут в прошлому сезоні, крім охорони, 8 чоловік зі мною. І ми намагалися підтримувати належний порядок по всій території. Відпочинок та оздоровлення – одна з можливостей, яку включає у себе колективний договір на підприємствах Метінвесту. Цього року таку відпустку запланували майже 8,5 тисяч працівників «Запоріжсталі». На комбинате в рамках выполнения мероприятий коллективного договора третий год подряд реализуется программа «Мой выбор». Приоритетным направлением которой является оздоровление работников предприятий и членов их семей. В этом году опцию «Летний семейный отдых» выбрала порядка 6866 человек. Детский отдых – 1537 чоловік. Втім, згідно із рішенням Кабміну, так званий адаптивний карантин в Україні подовжили до 30 червня. Тож у перший місяць літа цей пансіонат у Новокостянтинівці, як і інші оздоровчі заклади підприємств Метінвесту, залишиться закритим. А працівники, які саме у цей час запланували свій відпочинок, отримають компенсацію – 3 тисячі гривень за путівку для дорослого та 1,5 за дитячу. И компания планирует и готова открыть свои оздоровительные базы, как только на государственном и местном уровне снимут ограничения, связанные с пандемией. А для тих, чий літній відпочинок після завершення карантину все ж відбудеться, тут вже створені необхідні безпечні умови. Одночасно пансіонат «Металург» готовий прийняти до 400 людей. Втім, через коронавірус заклад змінив режим роботи. Санаторне оздоровлення тут поки призупинили, аби виключити можливість інфікування коронавірусом під час процедур. В тому році був вже готовий там ізолятор. У нас були розроблені всі належним чином карантинні мероприємства, які передбачали там і соціальну дистанцію, і розміщення персоналу, і розміщення відпочиваючих. В оздоровчих закладах не втрачають оптимізму. Тривають ремонти, благоустрій території та прибирання пляжів. Сегодня подготовка объектов отдыха ведется в штатном режиме. Выполняются текущие капитальные ремонты, проводятся работы по благоустройству территории и озеленению территории объектов. Закупаются необходимые материалы и оборудование, в том числе средства дезинфекции и средства защиты. Однако Запорожская область по-прежнему находится в красной карантинной зоне, и Кабинет министров продлил карантинные ограничения по 30 июня текущего года. Поэтому говорить об открытии объектов пока преждевременно. У пансіонаті «Металург» сподіваються, незабаром пандемія відступить. І вже цього літа до них обов'язково приїдуть сотні родин металургів. В цьому році перспектива набагато більша, як для мене, тому що ми з середини березня місяця взяли вже, почали набір персоналу. Як буде команда зверху, так і почнемо працювати. Тетяна Кучеренко, Іван Дем'яненко, ТВ5.